Маємо можливість долучити Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрію. Доброго дня, вітаю вас. А ви знаєте, я почну, напевно, з теми візитів поважних гостей, тому що ми вже протягом кількох годин останніх про це часто густо згадуємо, наголошуємо на цьому, що це великий позитив. Але головне, знаєте, щоб окрім розмов були і конкретні рішення. От, зокрема, якщо говорити про Джорджо Мелоні, прем'єр-міністра Італії, днями була заява, зокрема, від їх оборонного відомства, і вона сама про це говорила, що Італія готова передати нам літаки сучасні, можливо, навіть це будуть не літаки часів радянської доби, а саме західних зразків, які у них є, значить, в арсеналі, але вони будуть не першими. Як оцінюють таку заяву? Тоді хто може зробити гіпотетично цей перший крок? І чи варто, в принципі, розраховувати на це найближчим часом? Ну, бачите, рішення країн взагалі допомагати Україні з таким важким озброєнням, мова йшла спочатку і про зенітне озброєння, як пам'ятаємо, Словаччина спершу передала зенітний ракетний комплекс С-300, так? Потім пішли вже рішення, що передаються і інші системи західних зразків, це IRIS-T та NASAMS. Ну, так само і, можливо, вочевидь, із літаками потрібно перші якісь кроки країн, які передають Україні таке високотехнологічне озброєння, як бойова авіація. Ну, мова про міги, ви знаєте, так, що які нам передають, зрештою, як ремкомплекти радше, так, тому що нам потрібно утримувати існуючий парк літаків в боєздатному стані, а робити це, коли Росія, держава-агресор, є виробником цієї техніки, чи була раніше, вже Міг-29 не виготовляють, але все-таки запчастини є унікальні деякі, які ми можемо брати тільки з літаків-донорів. Так? Тому все, ця допомога нам дуже потрібна вкрай. І як би там не було, передача вже такої техніки, ми знаємо, що вертольоти вже передавала Велика Британія на черзі, власне, чекаємо, що буде дійсно прийняте позитивне рішення про літаки. І тут хочу зазначити, що Україна одноосібно не може приймати такі рішення, так чи якось, що потрібно. Це все приймається колегіально. Наші партнери про авіаційні справи ведуть уже давно. Пане Юрію, я поточню просто питання. Я просто акцентував спеціально на тому, що їх риторика, вона досить схожа на риторику німців, зокрема Шольца, в частині передачі танків. Ми готові хоч завтра, точніше, хоч сьогодні танки передати, але тільки не перші. Ну, ми ж знаємо, що країни вже не бояться Російської Федерації. Є однозначна позиція, що Україна має перемогти в цій війні, що спонукає деякі європейські країни до таких заяв, що ми дамо, тільки не ми перші. Мова йде про тип літака, так? Ми не можемо брати все геть підряд. Ви зрозумієте правильно, що це все треба буде навчати на єдиний тип винищувача. Так, і тут з танками легше, так, можна взяти різні типи танків, які, як зараз пропонується, Леопард-1, Леопард-2, Абрамс, Челленджер, французький легкий танк, і так далі, БМП, різних західних виробників з літаками, усе набагато складніше. Має бути фактично єдиний тип багатоцільового літака, який можна буде, який мав би стати тою зброєю, яка стане в перспективі основним бойовим літаком на озброєнні нашого виду. Тому, власне, не можна уявити про те, що хтось нам дасть один тип, потім другий, третій, десятий. Ну, чи буде в нас можливість все це діло обслуговувати і ставити до строю. Тому це питання непросте, і рішення зрозуміло, що потрібно, щоб хтось був перший, так, хто передав. Я думаю, що це обговорюється, і комунікація з цьому буде вестися з великих вже майданчиків, і про це буде оголошено. Пане Юрію, перед тим, як ми отримуємо все-таки літаки, вам питання. Ми попередньо говорили про те, яких змін потребує інфраструктура, що потрібно для того, щоб F-16 безпосередньо працювали в Україні, на Україну. Зараз ворог використовує приблизно 40 литовищ для того, щоб обстрілювати територію України. Безпосередньо, коли з'являться в Україні F-16, як поміняється конфігурація повітряних сил Збройних сил України? Тому що йдеться ж точно не тільки про аеродроми. Тобто зенітні мобільні бригади, вони тоді стануть непотрібні. Тобто що буде змінено і про що ви нам можете розповісти? Ну, навряд чи вони стануть непотрібні, тому що це все система ППО, вона працює в комплексі. Є зенітно-ракетне прикриття, є винищувальне прикриття. Тому все має працювати як єдиний механізм з чіткими органами управління. Що буде, коли буде літак? Ну, по-перше, вони не будуть одразу і всі. Так? Не буде зразу 5 бригад у нас. Зрозуміло, що початок буде з кількох ескадрилей. Але треба розуміти, що літак F-16 – це літак, який пройшов декілька етапів глибокої модернізації і має унікальний широкий спектр
озброєння, як по роботи по повітряних, так і по наземних цілях. Це літак, який може багато чого змінити. І по технологіях він нічим не відстає, а й переважати буде російську авіацію. Тому протистояння в небі тут зазнає дуже серйозних переваг на наш бік. Тому що без переваги в повітрі, потрібно це ще раз повторяю, завжди, без переваги в повітрі не можна добитися успіху в наземній операції. Тому що це буде вкрай зробити важко, а фактично і неможливо. Тому ППО та авіація повинні все ж таки контролювати повітряний простір над окупованими територіями для того, щоб вже наземні війська змогли просуватися якомога швидше і звільняти наші території. Ну а тому тут логічно поставити питання, от чим ближче до 24 лютого, ми неодноразово вже говорили про те, що от скупчення авіації біля кордонів, на тих чи інших аеродромах ворожих, значить, це можливо бути як елемент ПСО, значить, щоб панічні настрої сіяти. Але ж ми часто чуємо про цей великий наступ, який буде пророчено саме до 24-го, до широкомасштабного вторгнення. Як оцінюєте, в принципі, застосування активно ворогом своєї авіації, адже кілька сотень гелікоптерів і літаків, так чи інакше, на тій чи іншій відстані від наших кордонів, але все ж таки вони є. Чи буде ворог їх застосовувати? І чи справді він, є така теза і думка, що вони бояться її застосовувати від весни, тому що у нас вже посилена ППО. Наскільки реально, що цей буде вал застосований саме 24-23, можливо, в подальшому, десятками або, можливо, навіть і сотнями літаків і гелікоптерів? Ви бачите, багато дуже експертів, які про це говорять, і говорять про якісь сотні літаків, полчища. Не буде такого. Так ніхто не воює. Це не Друга світова війна. В сучасній війні застосовується високоточна зброя, застосовується ракетне озброєння і так далі. Тому що ті 40 литовищ, це на віддаленні, на різному віддаленні, 200, 300, 500, 700 кілометрів від кордону. Ті литовища ворог використовує в атаках проти України з перших днів. Тому те угруповання, яке знаходилось там на початок агресії, приблизно в такій кількості залишається, бо доповнюють втрачену техніку, окупанти просто підвозять нову. Тому говорити про те, що якийсь масивна атака на Київ сотнями літаків, це просто з іншої опери. Зрозуміло, що цього не буде, тому що навіть коли на початку агресії ворог використовував з десяток літаків на якомусь напрямку, полетіли, ракетно-бомбовий удар зробили, так, втратили кілька літаків і полетіли назад. Це була така історія на початку агресії. Сьогодні протиповітряна оборона підсилена, ви знаєте, і сучасними західними комплексами. Йде мова і про ПЗРК західних виробників, і про важкі системи, такі як NASAMS, IRIS і так далі. І зараз на підході вже і наступний пакет з Рамштайну, так, цих систем. І ППО посилюється, також ППО піхоти, Краталь, Гепард, все вже в строю, все працює, і легкої прогулянки тут ніхто нікому не дасть в українському небі, це ж очевидно. Дякуємо. Ми згадали про Джорджа Мелоні, прем'єрку Італії, яка привезе до Речі і сам ПТІ, що теж стосується безпосередньо нашого повітряного простору і його захисту. Дякую вам, Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був у цій частині нашого ефіру.